лідер партії «Українська стратегія» Володимир Гройсман. Алло, пане... Вітаю, пане Романе, вітаю, але вас взагалі не бачу. А мене й не треба бачити, тому що я по телефону, якщо ви... А, і ви мене теж не бачите, я тоді відео, від відео виключу, де все. Ні-ні, ви залишайтесь на відео, нехай глядачів на Ютубі зможуть вас бачити. Добре, тоді можу. Включив, все є. Шкода, що я не можу вас бачити, пане Романе. Я думаю, що після перемоги нам доведеться зустрітися, щоб побачитися наживо. Задоволенням. Ну, сьогодні, насправді, в нас новини почали лунати із Вінниччини. І кого, як не вас, насправді, варто про це трошки позапитувати. Яка зараз ситуація у місті? Ви точно знаєте і можете нам трошки допомогти в цьому розібратися. Ну, на дану хвилину оголошена в регіоні повітряна тривога. Так. Ви знаєте, що під вечір рашисти путінські нанесли удар з повітря. Були відповідні коментарі повітряних сил щодо яким чином, в який спосіб працювала бойова російська авіація. На превеликий жаль, ми маємо втрати і серед мирного населення, і серед військових. Зруйнована в тому числі і цивільна споруди, які взагалі не носять жодного оборонного характеру. Але справа не в тому. Справа в тому, що кровавий вбивця Путін, він не б'є по військовим об'єктам, і це очевидно. Він б'є проти нас всіх, він знищує, він б'є по школам, по лікарням, по садочкам, по будинкам житловим, по жінкам, по дітям, по звичайним мирним людям. А те, що роблять наші воїни, Збройні сили України, ну, знаєте, немає навіть тих слів, які хотіли б сказати їм про вдячність. Вони просто захищають свою землю, вони ні на кого не нападають. І очевидно, що він йде шляхом Путін до Гаагського трибуналу, але дуже важливо, щоб наші міжнародні партнери були більш активними в підтримці наших збройних сил і наших військових потужностей, зокрема все, що стосується українського неба і відбиття з повітря атак. В тому числі, і ми вже сьогодні почули, що це буде ідея в тому, що атаки і загрози з Чорного моря. Але я хочу ще раз висловити свої співчуття всім, хто загинув. Світла пам'ять, Царство Небесне. Це велике-велике горе для нас, для всіх. Приєднуюся до ваших співчуттів. А скажіть, будь ласка, чи відомо взагалі про кількість поранених і жертв? Я завжди зберігаю, знаєте, інформаційну... Тобто я вважаю, що мають коментувати офіційні джерела, і зараз ідуть ще роботи по ліквідації наслідків. Ми маємо 6 вбитих цивільних, 2 військових, це в різних місцях. В різних місцях, але там, де була зона ураження. Але я все ж таки просив, щоб офіційно, коли будуть оприлюднені дані ВЦА, військово-цивільної адміністрації, тоді ми можемо говорити, але, на превеликий жаль, втрати є, і ми це вже знаємо сьогодні. Чи зрозуміло, для чого окупант пішов зараз бити по Вінниці? Чи є якась логіка в цьому? Чи це вже вони хаотично б'ють і наганяють паніку, б'ють по людях? Романе, вони б'ють по всім містам. Київ, Ірпінь, Буча, Гостомель, Житомир, Харків, Київ, Чернігів, Суми, Миколаїв. Фактично вони б'ють по всій той Маріуполь. Подивіться, в якій складній ситуації. Вони варвари. Вони варвари просто, я не знаю, вбивці, злодії, мутанти. Вони варвари. І тому їх треба зупиняти. Путін оголосив початок Третьої світової війни. І чим раніше всі це зрозуміють, тим адекватніше буде відповідь. Я, з одного боку, щоб бути вдячним, дякую міжнародним партнерам, вони дійсно дуже багато роблять для нарощення нашого оборонного потенціалу, я наголошую, оборонного потенціалу. Але настав той момент зараз, який партнери мають рухатись швидше, консолідованіше,
і забезпечити нас всім необхідним, тому що ми захищаємо не тільки Україну сьогодні, ми не тільки захищаємо наші збройні сили, не тільки захищають себе. Вони захищають в тому числі і країни Європи, Польщу, країни Балтії, інші країни. Тобто ми ж розуміємо, що те, що казав цей божевільний рашист, він же говорив, що він хоче відновити кордони історичної Росії. Він про це говорить постійно. І він перейшов межу. Ця межа, за цією межею є вбивство ні в чому не повинних людей. Тому що те, що ми сьогодні, наші збройні сили їх вбивають, наші воїни, вони захищають себе. А те, що орки нападають, вони хочуть нас знищити. Тому я вважаю, що ініціатива президента сьогодні, та це не тільки сьогодні, ми всі, ну, президент про це говорить вже кожен день, в кожному виступі, в кожній міжнародній розмові. Ми всі, от всі, хто мають можливість говорити про це на весь світ, ми всі про це говоримо, що закрите небо. Закрите небо – це не означає, що вони мають якийсь ключ чарівний переключити. Угу. А закрите небо – це означає певні технічні заходи, військові краще їх можуть коментувати, я не військова людина, які дадуть нам можливість будь-які атаки з повітря блокувати і знищувати. Все. І тут є ряд інструментів, ряд озброєнь, які нам потрібні сьогодні. Тому я закликаю весь світ діяти рішуче і консолідовано. Ми маємо покласти край Путіну. Інакше це буде далі його бажання. Знаєте, мені здається, що він собі якось намріяв, що він буде формувати якусь нову цивілізацію. Угу. І у всій цій цивілізації нікому іншому просто немає місця. Він вважає, що він, ну це як Гітлер, що він є титульна нація, а всі інші то не потрібно. У нього нічого не вийде, він однозначно рухається до Гаги, до міжнародного трибуналу, він буде засуджений, і його доля буде страшною. Але нам потрібно, головне, у нас має бути час на те, щоб, ну, час має бути дуже зжатий зараз, для того, щоб ми були більш ефективними. А наші воїни просто, ну, це найкраща армія світу, вони роблять просто чудеса. І дякуємо за це. Да, зараз дуже багато жартів про те, що НАТО має вступити в Україну, судячи з того, як воюють наші воїни. Ну, а ви взагалі думаєте, що це реалістичний варіант, що НАТО може справді закрити нам небо? Тому що вони, ну, їхні заяви дуже неоднозначні і досить, ну чому неоднозначні? Вони досить прямі, вони не хочуть цього робити. Вони бояться, що вони будуть сторони конфлікту. Роман, я не хочу оцінювати політичні заяви політичного керівництва НАТО, але я думаю, що у них у всіх є усвідомлення того, що Путін прийшов в тому числі і за ними. А якщо ми не зупинимо Путіна, я можу сказати з повною відповідальністю, думаю, що мене підтримують всі, в тому числі військові і не військові експерти. Захлине війна спочатку весь європейський континент, а потім і далі. Тому вони всі повинні розуміти, що загроза у них є дуже-дуже близькою. В 2014 році ми всі говорили про це, як представники влади, і в 15-му, 16-му, 17-му, скільки в мене було міжнародних перемовин, ми всі говорили про те, що одним голосом вся влада, що його треба зупиняти, нас треба доозброювати, ми маємо покласти цьому край, а санкції мають бути жорсткішими. Нам говорили не час, ми не хочемо його злити, давайте ми подивимось, будемо якось по-іншому його стримувати і вести з ним діалог і так далі. До чого цей діалог привів? Він витрачав цей час на нарощення своїх власних озброєнь, адаптації до тих санкцій, не дуже болючих для нього, адаптації своєї економіки, а економіка у нього суто військова, ми це розуміємо, і він нарощував свій потенціал. Тому і цей потенціал був для нього необхідний для того, щоб зробити вторгнення в Україну. І те, я пам'ятаю, як президент Байден про це говорив, пам'ятаєте, він виступав і він сказав, що йому задали питання, він сказав, так, ми вважаємо, що Путін прийняв рішення напасти на Україну. І в нього було два варіанти, наскільки я розумію. Ну, обмежена військова операція, це в рамках Донецької, Луганської області, Українська, і більш широка операція. От всі боялись широкої операції, і врешті-решт Путін прийняв найгірше рішення. Найгірше.
Він отримав величезний супротив, він отримав серйозніші протистояння. Він все, він ніколи не завоює Україну. Це все. Він війну програв на самому початку. Питання зараз в тому, скільки часу знадобиться цивілізованому світу бути більш рішучими в тому, щоб це зупинити. І саме головне, що саме українці платять ціну за зупинку Путіна. Він зараз все далі і далі підтягує більше резервів військових для того, щоб намагатись нас знищити. Каврові бомбардування в цих містах, про які я сьогодні говорив. Фотографії дітей, які ні в чому не винні. Вони народились жити в мирі, а він їх вбиває. Ці морди захвачених льотчиків, які просто бомбардують мирні міста, і вони знають, що вони роблять, куди вони летять. Оці всі байки, які ми чуємо зараз від військовополонених, що да ми не знали, куди ми йдемо. Нас вивели на навчання і так далі. Це все брехня. Тому що на навчання з боєкомплектами і так далі ніхто нікого не виводить. Це всім зрозуміло. Я розумію, що частина, певно, кається з них, хто війшов в Україну. І вони насправді є деморалізовані, ми це чуємо з різних джерел, в тому числі військових. Це так, але їх треба зупиняти. Їх треба зупиняти. І я вже теж звертався і говорив, і до росіян звертався. Росіяні, ваша проблема не в Києві. Ваша проблема в Москві, в Кремлі. Розворачуйтесь і захватуйте Кремль. Он сегодня пустил всех вас под нож. Он уничтожает своими руками Россию. И все, кто сегодня молчат в России, они являются соучастниками этих преступлений против человечества. Вы должны все это понимать. Я обращаюсь сегодня к россиянам и к белорусам. Наверняка кто-то будет слушать наш сегодняшний с вами Роман эфир. Поэтому говорю русским языком, чтобы лучше понимали. Хоча я думаю, що вони розуміють і український язик. Так, да, вже навчилися. Я взагалі дивуюся, знаєте, дивився оці відео, де ці військовополонені дзвонять до своїх рідних, і вони завжди наприкінці своїх розмов своїм рідним кажуть, як вони їх люблять. І я трошки в ступорі. Тобто ти приїхав сюди нас вбивати, і ти, сволоче, любиш паралельно. Ну, це що взагалі таке? Це жахливо. Ну, ви знаєте, Гітлер, коли проповідував фашизм, вони з дитинства людей привчали до людоненависті. Гітлер, в тому числі за національною знаю. Так, так. І вони їх просто виховували як звіря. Звір добріший, да? як ну, я не знаю, як їх назвати, в мене слів просто немає. Варвари, вбивці, кровожадні вбивці. І я думаю, що оця пропаганда, я теж маю там певні моніторинги по російській пропаганді, але вони зараз ведуть тільки один напрямок. Фашисти в Україні, націоналісти, знищують людей, рускоязичних, російськомовних людей і так далі. Чуєте ви, орки прокляті? А навіщо ви бомбите російськомовний певної частини Харків? Навіщо ви це робите? Навіщо ви вбиваєте людей, які мають коріння і українські, і російські, і білоруські, і інших національностей? Це все прикриття. Це все прикриття для своїх імперіалістичних таких от, да, побудови імперії. Він хоче володіти світом. Він не буде володіти, він закінчить точно так же, як Гітлер. Або сам себе, або по-іншому. Він став на цей шлях, на превеликий жаль, і веде за собою багатомільйонну Росію. Його треба зупиняти, і тому я ще не дивився, як сьогодні, не було часу просто, як сьогодні проходили там масові протести в Росії. Але вони все просто блокується інформаційно, і нагнітається оця ситуація, що НАТО їм загрожує,
що Росію він, тобто Україну він хоче демілітаризувати, щоб ми не напали на нього. Ну це ж бред. Бред, просто бред. Тобто це певна, ну, їхня наратив, який вони хочуть виправдати свою агресію. Але що б вони не придумали, виправдання цієї агресії немає. Я сьогодні бачив ролик, як така вже доросла жінка каже: я пережила блокаду Ленінграда, я жила з мертвою вже мамою, яка вмерла від голоду, від блокади. Який стоїть поліцейський цей російський, ну розганяли мітинг, я так розумію. А він їй каже: так що ви фашистів підтримуєте? Вона йому каже: які фашисти? У нас купа родичів в Україні, вони сидять в підвалах, а ви їх бомбите. Так ви, каже, фашисти. І вона абсолютно є правою. І другий аспект, про який я сказав, це про, хочу би сказати, це про економічні наслідки. Насправді санкції дуже сильними. Я закликаю ще міжнародних партнерів все більше їх ще застосовувати, бо не все використано, не весь інструментарій, не весь. І от я думаю, що до вихідних вони докотились якось, а от завтрашнього дня розпочнеться справжні санкції працювати в Росії. Тобто колапс її фінансової системи. Це не проти мирних людей, це проти машини, яку вибудував Путін військової, яка вбиває. Слухайте, а ви вірите, що люди, власне, росіяни, зможуть піднятися? Тому що, ну, зазвичай їхні мітинги, я дуже люблю дивитися їхні ці відео, знаєте, як там ціла зграя людей, приходить сотні, якісь троє поліцейських починають їх бити і всі тікають. Вони взагалі, ну, якби, можуть піднятися, вони можуть вийти проти системи, чи вони от такі будуть голови стріляти і далі, і терпіти цю історію? Я думаю, що можуть. І такі були потуги, якщо пам'ятаєте, Хабаровський край, були такі потуги, і люди виходили масово. Але теж не треба забувати і те, що багатьох лідерів демократичних в Росії просто знищували. Просто їх вбивали. Так, так. Це все етапи підготовки. І те, що ми бачимо сьогодні, що диверсанти були закинуті сюди, в Україну, в листопаді, в грудні місяці, говорить про те, що Путін абсолютно чітко усвідомлював, що він готує операцію вторгнення. Єдине, на що він не розраховував, це на те, що він отримає такий серйозний опір, і він не зможе нас захопити і поневолити. Зараз він це вже розуміє. Подивіться, які молодці люди в Херсоні, в Каховці, в різних містах України, Мелітополі, які виходять і говорять, що їхні міста – це Україна. Вони ніколи не підкоряться. Вони ніколи не будуть їм аплодувати. Він те, що зробив Путін, як вбивця, він вже заклав величезні ненависть до всього російського. І так чи інакше їх будуть просто вбивати, палити, душити, різати. Це вже очевидний факт. Десь буде це більше, десь буде це менше. Або будуть їх видушувати мирними протестами. Це теж ефективна форма протесту. Тому в даному випадку треба швидше завершувати взагалі з Путіним. І знаєте, він дістав, подивіться, він 15 років всіх просто тримає в якійсь тривозі, в загрозах, в постійних погрозах. Все, з цим треба покінчити. От зараз в мене момент, коли з цим потрібно звільнити світ. У мене ще таке два кілька запитань важливих, я мушу їх поставити. От завтра буде вже третій раунд оцих переговорів української і російської делегації. Що ви від цих переговорів завтра очікуєте? Про що взагалі ми можемо завтра в такий короткий термін домовити? Ну, саме головне, що я очікую, що вони припинять бомбардування України, припинять активні військові дії і повернуться в рамки своєї держави. Це єдине, що я можу очікувати. Все інше – це далі якісь конфігурації певних розмов. Не хочу займатися конспірологією. Якщо потрібно цій переговорній групі, яка ведеться, і моя участь, я публічно можу сказати сьогодні, я готовий публічно, говорю це і президенту, і всім, хто чує, я готовий публічно долучитись до всіх ініціатив, там, де я буду потрібен, для того, щоб наближати нас до миру. Але я вважаю, що група сформована, вона веде перемовини, в неї є інформація, і саме головне, що коли вони будуть виходити на інформування, вони будуть говорити про те, що вдалося, а що ні. Єдине, що я чую, і те, що
підтримую, це те, що жодних капітуляцій з боку України бути не може. Дивіться, там є ж цілий ряд умов Росії, які вони вже досить публічно коментують. Путін взагалі там вже поспіль кілька днів про це говорить. Денацифікація, демілітаризація, потім позаблоковий статус, визнання Донецької і Луганської областей, Криму і решту. Скажіть, будь ласка, на ваш погляд, який зараз можливий взагалі з ними компроміс? Чи він взагалі можливий? Він не має фантазувати, Путін. Якщо він говорить денацифікація, так? Так, я вже запутався. Хай він покаже, хто у нас нацисти. Може, я нацист? Володимир Гройсман, який 3,5 роки був прем'єр-міністром. Може, Зеленський нацист? Чи Шмигаль нацист? Чи може Стефанчук нацист? Або Михайло Федорів, віце-прем'єр, нацист? Або міністр Резніков нацист? Хто нацист? Покажіть, хай мені покаже нациста. В нього фашисти при владі. Його міністр оборони – фашист. Начальник генерального штабу – фашист. Всі військові командири – фашисти. Вони знищують мирних людей. А хто в Україні є таким при владі? Я цих людей не знаю. Ми доброзичлива нація. Ми любимо людей. Ви подивіться сьогодні, скільки людей переїжджають вимушено, тому що він почав бомбардувати міста з різних міст України. От я буквально зустрічався. Ми їздимо, наша команда займається різними гуманітарними проектами, різними. І в тому числі ми намагаємося підтримувати тих, хто приїжджає, щоб там переночувати, обігріти і так далі. Вся наша команда цим питанням займається. І голова військової цивільної адміністрації Вінниччини, і голова обласної ради, представник нашої команди, міський голова Вінниці Сергій Маргунов. Та всі, ну абсолютно всі, волонтери. Ми взагалі не ділимось, ви сказали про партію. Де яка партія? Ми всі тут, всі одна. Що можеш, то і робиш. Все, що можеш, то і робиш. Зустрічаюсь, дітки маленькі, з Константинівки Донецька область, Харківська область. Тобто люди з Києва живуть як єдина родина. Ніяких розбіжностей. Один одному допомагають, їсти готують, вареники ліплять, привозять продукти. Ну все, от як, знаєте, як рідні і близькі. Таке єднання просто людей – це доброзичливість, це основна риса українців. І ця мерзота, да, путінська, зі всією сворою своєю, яка несе тільки смерть, розруху і все. Денацифікація. Він придумав собі в якихось своїх примарах, йому щось приснилось. Хай подивиться на своїх цих русських фашистів. І хай з ними, хай розпочне нацифікацію, денацифікацію з себе. От хай він покаже, як він це робить у себе на території. І далі що, демілітаризація? Так. А можна питання? А що, Україна комусь загрожувала? Може Україна якісь ракети направила, або літаки бомбардувати російські міста? Або якісь військові входили, вторгались і так далі? Він, мерзота, прийшов на український Донбас, мирний, нічого не стріляло, всі люди жили, щось розвивались, робили, працювали. Почав свої пропаганди теж в оцій нацифікації. І почали захоплення Донбасу. Врешті-решт, до чого вони привели сьогодні? Що, можливо, в Маріуполі нацисти живуть? Хто? Мирні люди, яких він там вбиває? Або яких взяв в облогу, в яких немає ні світла, ні води, нічого? А він не фашист? Він створює концтабори по всій країні. Він створює концтабори. І робить те, що робили фашисти з Ленінградом, Санкт-Петербургом його. Дозвольте останнє питання, якщо можна. Прошу. Просто в нас обмежений час. Прошу. Скільки може витримати наша економіка? Це зараз вас запитує колишнього прем'єра. І друге, може ви маєте якісь, не знаю, підказки для уряду? Можливо, уряд зараз щось не те, якісь них є, може, помилки? Може, щось можете підказати через цей ефір, щось підкоригувати? Давайте. Перше, помилок. Я не хочу говорити ні про які помилки. Ви пам'ятаєте, що я за місяць до війни говорив про згуртованість всіх.
І багато хто мене за це критикував, навіть намагались мені там. Ну, я не хочу про це говорити. Я підтримую президента України, Верховного Головнокомандувача. Всіми силами, засобами, всіма. Я підтримую українських воїнів і підтримую нашу боротьбу. Що стосується економіки, я вважаю, що стосовно економіки, при тій підтримці наших міжнародних партнерів, ситуація буде утримуватись стабільною, важкою, але стабільною. Більше того, Путін б'є і по нашій економіці, ви ж це розумієте. Так, Тому зрозуміло. не буде непросто, але ми витримаємо. Мене зараз економіка менше хвилює. Мене хвилює військова ситуація. З економікою ми відбудуємо. Я можу вам сказати, як би не був, я думаю про майбутнє сьогодні України. Думаю про те, як її відбудовувати. Але побудувати по-справжньому, щоб не було тих помилок, які були в попередніх роках. Різних. Володимире Борисовичу, По-справжньому. мушу І вас. вибачте, я скажу про одну річ, яку би я хотів просити представників влади. Я вже про це говорив. Я з різними представниками влади на зв'язку. Я дуже прошу навести порядок з блокпостами в Україні. Фактично, блокпости, які створюються на магістральних трасах, не дають можливість нормально людям переміщатись мирним або в рамках евакуації, і більше того, повністю зіпсовані логістичні зв'язки. Ми гуманітарну допомогу, там, де вона могла їхати 5 годин, вона їде 55 годин. Це неправильно. Тобто на блокпостах треба навести порядок, щоб вони виконували свою безпосередню функцію. Це єдине моє прохання сьогодні до всієї влади. Будь ласка, я прошу прем'єра або тих, хто цим займається, прошу вас, наведіть з цим порядок. Вони не повинні блокувати людей. Уявіть собі, люди їдуть умовно з Києва до Львівщини, вони не можуть доїхати, вони стоять в чергах, маленькі діти, хворі люди, старики і так далі. Це неприпустимо. Ми не повинні самі собі створювати колапс. І друге Володимире питання, Борисовичу, це все ж таки гуманітарні. Дякую вам за можливість. Всім я бажаю дякую дуже нам вам. Ну, ще раз перемоги. Дякую українським воїнам і всіх прошу просто берегти себе. Я зараз в бомбосховищі. Є сирена, переходимо в бомбосховище. Немає зрозумів. небезпеки, повертаємося і робимо свою справу. Дякую всім щиро Дуже дякую вам, бо у і. нас вже новини. Мушу вас перебивати. Дякую дуже вам. Бережіть себе. Спеціальний ефір на радіо.